Коли знову на дільниці? Якщо в містах один із кандидатів на посаду міського голови не набирає понад 50% голосів виборців, буде повторне голосування. Другий тур відбудеться протягом листопада. Причому повторне голосування можуть призначити у різні дні. Найбільш вірогідні дати – 15, 22 або 29 листопада. А якщо хтось із кандидатів буде оскаржувати результати в суді, другий тур взагалі відбудеться на початку грудня. Різні дати дня голосування пов'язані з тим, що районні ТВК опрацьовують протоколи дільничих комісій із різною швидкістю. Загалом на встановлення результатів виборів у них за законом є 12 днів.